представляєте, осінню продала розу, ось, а вона росте. Я представляю, наскільки там глибоко вона оказалася, залишилося, може, щось. Такий був дуже здоровий кущ, старий, гарна, дуже гарна троянда. І, коротше, мені треба було місце тут звільняти, я його продала. І оказалося, буде ще на продаж. Фу, а чого б ні? Представляєте, яка красота. А зараз я вам покажу, що у мене є яка смакота на продаж. Всього по 10 гривень. Уже повноцінні кущі. Погляньте, це ягодки. Ну, це полуничка вусата. У неї є вуса. Тобто вона розмножується не діленням куща, а вусиками. Дуже гарно розростається. Тому, хто хоче, дивіться, ягоди дуже ароматні. І оце такі, бачите, на розмір. Я не знаю, чи вона ремонтантна. Кажеться, да. Ну, у мене ще є ці по 10 гривень кущики. Ай, така добра. Повноцінні, бачите? А ті, що я продаю без вусу, то вона по 25 гривень. 10 штук, 250 гривень. Хто хоче таку вусату по 10 гривень, пишіть в особисті повідомлення, відправка новою поштою і Укрпоштою. Ну, Укрпоштою, мабуть, ні, давайте новою. Можна прямо її зараз продавати, тому посадили, замульчували і маєте врожай.